The Kremlin is putting everything in place. Кремль робить усе для того, аби мати можливість наступу на Україну. Але я не вірю, що президент Російської Федерації вже зробив вибір. Це означає, що в нас досі є можливість стримати російську агресію. Поки ми тримаємося разом, Сполучені Штати, Україна, НАТО, Кремль уникає атаки. На мою думку, можна очікувати якийсь варіант атаки в найближчі 2-3 тижні, але вона не буде масованою. Я думаю, що українські збройні сили будуть готові. Я вражений рішучістю ваших військових. Всі кажуть про велику війну, повномасштабний наступ і всі ці речі. Я не думаю, що у Росії є достатньо сил для цього, але що в Росії є, це сили, які здатні на деякі речі, які можуть призвести до неймовірно болючих наслідків і проблем для України. Існує варіант з наступом з півночі через Білорусь у бік Києва. Є варіант пройти через Донбас і, можливо, розширити зону, яка контролюється Росією в Донецькій і Луганській областях. Є варіант наступу з півдня. Росія може захопити узбережжя, окупувати Маріуполь, а також і відновити постачання води у північну частину Криму. Я думаю, що у Путіна є достатньо можливостей, щоб провести такі операції, але я не впевнений, що вони можуть здійснити повномасштабне вторгнення з усіх боків. Але це все одно велика проблема. Я думаю, що головна мета Путіна – це забрати українську незалежність і зробити країну повністю залежною від Росії. Я думаю, що це частина його глобальної задачі – намагання звести на нівець результати холодної війни та врегулювання, яке відбулося на початку 90-х. Але стратегія Путіна призводить до протилежних наслідків. Він спричиняє більшу підтримку з боку НАТО для України. Інші країни, як Фінляндія і Швеція, відкривають двері для переговорів щодо приєднання до Альянсу. І сили НАТО будуть зростати на сході Європи після усього, що Росія влаштувала цього року.